Інформація є лише попередня, тому що водій вантажівки і пасажири дають свідчення, які взаємовиключають один одного. Тому інформація поки що лише попередня, що водій вантажівки не впорався з керуванням і здійснив зіткнення. Водію вантажівки 19 років. У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих тілесних ушкоджень на місці загинув пасажир вантажівки. Також ще 8 пасажирів мікроавтобусу та водії вантажівки отримали травми різного ступеня тяжкості і були доставлені до медичних закладів міста Житомира для надання необхідної медичної допомоги. На даний час відомо, що загиблий пасажир, як і водій, є працівниками одного підприємства, обоє молоді люди, жителі міста Олександрія Рівненської області. Пасажири стверджують, що маршрутний транспортний засіб їхав на незначній швидкості у правій смузі, майже біля обочини, фактично щойно він завершив посадку пасажирів і близько 400 метрів, як від'їхав від зупинки громадського транспорту.